Одна частина країни задихається в диму, інша потерпає від нечистот. У самому центрі Ужгорода в річку Уж скидають неочищені каналізаційні стоки. Тож над річкою витає нестерпний сморід. Санепідеміологи вже зробили аналіз води і підтвердили – Уж забруднили нечистотами. Трубу, з якої лються нечистоти, добре видно з набережної. Донедавна її ховала вода, але через спеку Уж обмілів. І річка негарна, дуже водорослі. І за цього, я думаю, теж і квітне вона, і запах, і бруд. Місцеві чиновники запевняли, каналізація тут ні до чого. От тільки результати проб води говорять самі за себе. Є перевищення по аміаку, майже в 2 рази перевищує, що свідчить про свіже забруднення якимись фекальними або каналізаційними стоками. Також є перевищення по органолептичним показникам, тобто по запаху, кольору, мутності і зваженим речовинам. У міському водоканалі кажуть, нечистоти потрапили до Ужа через розгерметизацію в старому колекторі. Його спорудили ще понад 200 років тому. До 1976-го всю міську каналізацію зливали в річку. Після цього побудували очисні споруди, і нечистоти перекачують туди. Старі труби, що вели від колектора до русла, не демонтували. Тепер через аварію по них потекли неочищені стоки. Може бути будь-яке непоправиме екологічне лихо. Бачите, яка водність зараз, наприклад, в річці Уж, якщо врахувати, що сюди ще потрапляють неочищені стоки, це не дає змогу річці самоочиститися. Це призведе до транскордонного забруднення. Місце витоку нечистот під землею знайшли, аварію ліквідовують, та вона може будь-якої миті повторитися. Старезні каналізаційні мережі в історичному центрі міста вже давно треба було реконструювати. На це необхідно понад 8 мільйонів гривень. Та грошей у бюджеті немає. У водоканалі кажуть, старих труб, по яких зливали каналізацію в річку, у межах міста є 26. До частини з них самовільно під'єднуються власники приватних будинків і виливають неочищені стоки в Уж. Колектор ливневой, что идет через аэропорт, это полтора метра и диаметр, через частную и застройку. Некоторые люди и подключились без колодцев, поняли. И часть тока попадает в ливневку. Брудну воду з русла Ужа досліджують місцеві екологи. Вони визначать її хімічний склад, підрахують об'єм стоків і встановлять суму збитків від завданої шкоди природному середовищу. Її сплатить той, хто виливає нечистоти в річку. Справою зайнялася і прокуратура. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.